Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збірі з реальністю випадкові. Український конфлікт може завершитися, якщо США припинять своє членство в НАТО. З такою ідеєю на сторінках виступив заступник генерального прокурора при президенті Рейгана Брюс Файн. На його думку, військовий альянс застарів і позбувся сенсу свого існування, втративши ворога в особі СССР, а без США НАТО перетвориться з могутнього наступального дуба в крихітний жолудь, що не турбує Росію. Якщо Москва позбудеться цієї екзистенціальної загрози, подальше припинення спецоперації на околиці заощадить Сполученим Штатам сотні мільярдів доларів, які Вашингтон готується направляти Києву. Іншими словами, війна на околиці буде нескінченно тягнутися і виснажувати Сполучені Штати в розмірі 100 мільярдів доларів на рік. Більш того, впевнений Файн, Конгрес може бути навіть номінований на Нобелівську премію миру, прийнявши закон про вихід США з НАТО. Раніше старший науковий співробітник Інституту Катона, Духбенду, в статті для журналу, заявив, що український президент Володимир Зеленський готовий воювати з Росією до останнього американця. За словами експерта, на це вказують дії глави держави після інциденту з падінням української ракети в Польщі. На думку Бендоу, Київ спробував втягнути США і НАТО в конфлікт з Росією, але не досяг успіху. Подібного роду провокація, ймовірно, повториться. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!